23 лютого із програми «Арт-простір» ви дізнаєтеся, як відсвяткувала свій ювілейний день народження провідна актриса Закарпатського обласного театру «Ляльок» Тетяна Сударєва. Як вітали воїнів-афганців учасники концерту, присвяченого 24-й річниці виводу військ з Афганістану. А ще презентація друкованої новинки у книжковій полиці, знайомство з колоритною родзинкою із закарпатської глибинки та традиційна рубрика програми «Артстарт» із новим талановитим героєм. Про це та інше ширше та детальніше 23 лютого у програмі «Артпростір».